Ukrainian airspace! Protect Ukrainian airspace! Help Ukraine defend itself! Help Ukraine defend itself! Help Ukraine defend itself! Help Ukraine defend itself! Arms to Ukraine! They're putting us up! Arms to Ukraine! У нас були люди з автобусами з Колорадо, з різних штатів, не тільки з Нью-Йорка, не тільки з Вашингтона, ДІСІ. Тобто віддача і підтримка є. Тоже від сенаторів. Є сенатори і конгресмени, які проходять і з нами говорять. Вони питають, що ми хочемо, як ми хочемо зробити. І ми бачимо, що потім ті сенатори, коли вони виступають в Сенаті, в Конгресі, вони говорять за нас. Protect Ukrainian airspace! Protect Ukrainian airspace! Protect Ukrainian airspace! Protect Ukrainian airspace!